Жанр Менфріш. Що можемо принести в дар Ісусові? І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радісно вельми велико. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миру. І попереджені в сні до Ірода не звертати, пустилися іншою дорогою у край свій. Матея 2:9-12. Прибуття царів до ясел – це дещо казкова історія, гарна оповідь, яка зачарувала нас у дитинстві і яку ми всі дуже любимо. Але як вона стосується нас сьогодні? Чого вона повинна нас навчити? Що має сказати нам, коли ми є співучасниками цих молитов на зцілення, молитов на заступництво? А ось як. Насправді, вона особливо повчальна і багато що пояснює. Як і царі, ми також приходимо здалека. Як кажуть, ми повертаємося здалека. Життя позначено випробуваннями, гріхом, можливо, сумнівами, віддаленими від Бога. Попри труднощі, незважаючи ні на що, нас також привела зоря аж до місця, де було дитятко. Це місце для нас сьогодні ввечері – церква, де присутній живий Христос, Спаситель. Добра зоря – це, можливо, якийсь приятель, знайомий, без сумніву, наш ангел, і свідомі ми того чи ні, світло самого Ісуса, який врешті-решт привів нас до себе. Як і царі, ми приходимо принести скарби до ніг Ісуса. Але які ті скарби? Що ж ми можемо йому подарувати? Золото, яке ми приносимо, наше золото – це, звичайно, нематеріальні статки, а наші людські багатства, таланти, які Господь вклав в нас і які ми намагалися примножити. Не забуваючи також про нашу убогість, нужденність, наші слабкості, нашу потребу у відкупленні, прощенні, ось наше золото. А що таке ладан? Це смиренний запах нашої молитви про слави, прохання, довірливого і невимушеного прохання малих і убогих, якими усі ми є перед Богом. А наше миро? Миро – це бальзам, який отримують з гіркого кореня. Ми також приходимо зі своїми жалями, розчаруваннями, зневірою, усім тим, що у нашому житті залишило по собі гіркоту. А Ісус перетворить цю гіркоту на бальзам, який заспокоює, приносить полегшу, зцілює силою своєї любові. Адже Він бачить глибину наших сердець, наші прагнення миру, радості, щастя і хоче їх сповнити. Ісус прийме золото наших талантів і нашої убогості, ладан нашої молитви і миру наших страждань. Він оцінить їх набагато вище, ніж багаті дари царів. Адже ми даємо йому наше життя, таке, яким воно є, без прикрас і красивої обгортки, у всій своїй правді, тіні і світлі. І вірмо, що ніщо не може бути ціннішим в його очах, що кожне наше убоге життя варте для нього набагато більше, ніж прекрасні дари царів. Отож, як і вони, нам залишиться тільки прославляти Ісуса, поклонятися Йому, що як і 2000 років тому біля ясел присутній сьогодні увечері з нами на молитві. Ми також можемо наблизитися до Ісуса без жодного страху перед Богом дитиною, так само радіти радістю вельми великою, яку відчували царі у Вифлеємі. І ми, без сумніву, повернемося іншою дорогою. Багато з нас приходить сюди дорогою смутку, болю, сумніву,
Після молитви ми повернемося іншою дорогою. Одні – дорогою зцілення, прощення. Інші – новою дорогою миру і довіри, яку знаходимо в Ісусі, нашому Бозі. Тому кожна наша молитовна зустріч є сама по собі Богоявленням, тобто явленням Христа Спасителя, який діє сьогодні так само, як вчора і завтра у світі і в житті кожного, хто вільно йому віддається і вільно жертвується.